каналі «Сфера». Час новин сьогодні на календарі – вівторок, 18 листопада. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться вже за мить. Для вас в студії працює Юлія Бублей. Ми починаємо. Рибачок більше не очільник краю. Петро Порошенко підписав указ про звільнення з посади голови Рівненської ОДА Сергія Рибачка. Залишилися без роботи також голови Тернопільської та Полтавської ОДА. Нагадаємо, Сергій Рибачок разом із сімома головами РДА на Рівненщині, які належать до партії «Свобода», минулого тижня написали заяви на звільнення. Яким повинен бути майбутній очільник Рівненської області, вже міськують активісти краю. Усі свої пропозиції вони оформили у відповідне звернення під час форуму «Прозора кадрова політика», яке направлять гаранту держави. Так, учасники зійшлися на думці, що кандидати на посаду голови облдержадміністрації не повинні бути фігурантами корупційних чи кримінальних скандалів. Мають мати не менше 3 років управлінського досвіду, а також оприлюднити декларацію про свої доходи та членів родини ще до указу про призначення. Також президента просять оприлюднювати на своєму офіційному сайті прізвища кандидатів на посаду голови Рівненської облдержадміністрації хоча б не пізніше, ніж за тиждень до призначення. Серед вимог і чиста репутація без жодних дискредитацій. Ну, ще один критерій – це те, щоб ця людина, яка буде головою нової адміністрації, щоб вона не була на керівних посадах під час режиму Януковича, тобто вона не була на керівних посадах в органах державної влади і в органах місцевого самоврядування. Тобто ми хочемо, щоб це була все-таки нова людина, тобто яка не була при тій владі, тобто людина, яка так само не дискредитована. Шанс на життя або надія батьків недоношених малюків. Майже чверть століття тому у дітей, які з'явилися на світ раніше терміну, фактично таких шансів не було. Через 20 років ситуація кардинально змінилася. Зараз у світі лікарі виходжують новонароджених із вагою навіть 350 грамів. На Рівненщині раніше терміну народжується понад 1000 діток за один рік. Із них більше 300 виходжують в обласній дитячій лікарні. Саме тут сьогодні із нагоди Всесвітнього дня недоношеної дитини для мікромалюків вперше у Рівному влаштували свято. Подробиці далі. Із вагою у 900 грамів на світ з'явилися Наполеон Бонапарт, Леонардо да Вінчі, трішки більше при народженні важили Ньютон та Вівальді. Втім, із розвитком сучасної медицини нині у світі виходжують навіть 350-грамових малюків. Рятували лікарі й діток із ще меншою вагою. Саме менша дитина, яку виходили в Сполучених Штатах, це 290 грам дитина. І, наскільки я знаю, в принципі, катамністично вона досить непогано розвивається. Кожна 10-та дитина, яка народжується у світі недоношена. Щороку це близько 15 мільйонів малюків. Зокрема, на Рівненщині раніше терміну з'являється понад 1000 діток. Недоношені діти розподіляються, скажімо так, на діти з критично низькою масою тіла. Це діти менше кілограма. От щорічно в минулому році народилось 46 дітей з масою менше кілограма. В позаминулому це було 37 дітей з масою менше кілограма. Діти із низькою масою тіла при народженні це діти менше ніж півтора кілограма. Основному зараз весь світ приділяє увагу цій групі дітей. 630 чи 650 грам – це дві дитини, які в нас були самі менші. Доля досить цих дітей непогана. Вони нічим не відрізняються від дітей, які родилися вже доношеними. Народився недоношеним та важив лише трішки більше кілограма і Данилко. Хлопчику лише півроку. Втім, половину свого життя він провів на лікарняному ліжку. Він півтора місяці в інкубаторі лежав, був дуже на дихальному апараті довго. От у нас були нерозкриті легені. Що, ну, дуже багато дорогі ліки треба було. Помагали всі близькі, рідні, волонтери, хто міг чим тим помагали. Дуже багато треба було фінансів. Усі витрати, аби виходити недоношене дитя, зазвичай лягають на плечі батьків, констатують і лікарі. На жаль, у лікарнях області подекуди бракує навіть необхідного обладнання. Ці апарати штучної вентиляції легень, у нас їх немає, так? І райони не зможуть їх закупити. Це обладнання і в нашій обласній дитячій лікарні. Ми забезпечені на 30% від потреби. Що бракує нашому відділенню, відділенню інтенсивної терапії, це
бракує так само званих робочих місць, які мають включати себе апарат штучної вентиляції легень, сучасні інкубатори, сучасні моніторні системи спостереження. Вони є, але є дуже малі кількості. На даний час відділення реанімації, яке розраховано на 12 ліжок, є тільки 7 робочих місць, де можуть прийняти на лікування 7 дітей важкохворих. Закупити ж для обласної дитячої лікарні апарат штучної вентиляції легень планувала влада краю. Однак через законодавчу недолугість, каже начальник управління охорони здоров'я області Юрій Осіпчук, зробити це так і не вдалося. Зриваються торги, зривається тендер по закупівлю апарата штучної вентиляції легень. Ну і так, зачастую, у зв'язку ще й з перепадом курсу долара, ця закупівля також кожен раз ставиться під питання. Та попри всі проблеми, на Рівненщині роблять все можливе, аби врятувати передчасно народжених. Нині в обласній лікарні влаштували свято з нагоди Всесвітнього дня недоношеної дитини, який називають ще Днем білих пелюсток. 17 ноября во всьому мірі з 2009 року відмічають День недоношеного ребенка. В связи с этим в Ровно впервые проводится подобное мероприятие «День малыша», для того, щоб зробити акцент на проблемах вихаживання недоношених дітей. На свято малюка завітали декілька десятків мам із дітлахами, які народилися недоношеними. Дивлячись у ці янгольські обличчя, нині й не скаже, що на світ вони з'явилися раніше терміну. Хоча батьки зізнаються, виходити малечу було нелегко. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Обережно, шахраї. По домівках рівнян ходять невідомі люди, представляються працівниками міськвиконкому та пропонують послуги утеплення за окрему плату. Таку інформацію повідомив нашій знімальній групі особисто очільник Рівного Володимир Хомко. І запевнив, він ніякого відношення до таких візитів не має. Тож мешканцям слід бути обережними. З цього року в місті Рівному почалася, з моєї точки зору, унікальна програма. Ми фінансуємо утеплення будинків і установку приладів обліку тепла в пропорціях 50 на 50. Але в п'ятницю до мене звернулася група людей, яка мені розповіла, що по місту, по будинкам ходять люди від мого імені чи від імені міської влади і збирають на це кошти. Шановні рівняни, авторитетно заявляю, що ми нікого не вповноважили це робити. Я думаю, що це ходять якісь аферисти. Тому, якщо хтось має бажання утеплити будинок, звертайтесь безпосередньо до мене, Homco.rvua, сайт, і я зразу це все організую, або в управлінні житлово-комунального господарства, або служба 1553. За тепло платіть двічі. Вже 3 роки поспіль мешканцям будинку, що по вулиці Соборна, 32, приходять квитанції на оплату центрального опалення. Хоча в людей автономне. Шукати правди мешканці вирішили в суді, бо у владних кабінетах їх не чують. Подробиці далі. Об'єднатися в ОСББ мешканці будинку, що по вулиці Соборна, 32, вирішили ще у 2008 році. Спочатку власними силами відремонтували електромережі, потім водопостачання та каналізацію, зрештою руки дійшли і до тепломереж. Власне, тут і виникла проблема. Так как их практически надо переделывать полностью, решили все-таки, что у нас уже 7 квартир и кафе были на автономном опалении, перейти всем домом на автономное опалении. Ну, собрали собрание. Большинство, конечно, подавляющее, было за. Люди получили дозвел, и люди стали делать автономное отопление. Сделали 10 квартир, 7 квартир были до того. І 2 нежилих приміщення. Свої домівки гріють автономним опаленням люди вже близько 3 років, проте і досі отримують квитанції на оплату централізованого. У владних кабінетах правди їм знайти не вдалося, відтак вирішили податися до суду. Судового позову суть, щоб нам от ці нарахування за ненаданні послуги не засчитували за 3 роки. Втім, на справедливість Феміди, каже Ірина Романенко, вони розраховують не дуже. Ну, к сожалению, имея практику судовую по Украине, особенно начиная с 2010 года, мы будем иметь это самое проблему, наверное, в суде. Потому что у нас суд первое принимает всякие постановления и наказы, но не закон Украины, а теплопостачання. Тому єдина надія, додає жінка, зараз лише на громадський розголос. Мовляв, можливо, тільки так про їх проблему почують. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.
У Рівному чергове замінування. Цього разу «Укрпошта». Про те, що у приміщенні закладена вибухівка, повідомили невідомі. На місце події виїхали всі відповідні рятувальні служби. Вони перекрили центр, проте інформація про замінування знову виявилася хибною. За сортування сміття – поїздка в Європу. Сьогодні Санком визначив ім'я переможця конкурсу «Стань європейцем» вже сьогодні. Нагадаємо, рівнянам потрібно було відіслати свої фото, на яких вони сортують сміття. Переможця визначали шляхом жеребкування. Подробиці у Ірини Мороз. «Стань європейцем» вже сьогодні. В Санкомі вигадали, як заохотити рівнян до сортування відходів. Один з методів – конкурс. Участь у ньому могли взяти усі охочі та за допомогою світлин продемонструвати, як сортують сміття. Поборотися за головний приз – поїздку в Європу. Зголосилося 20 рівнян. «Ми з радістю приймали участь в цій акції. Я якби завжди дітей привчаю до таких заходів, ну, бо це є нормально, це ми наближаємося до європейських стандартів. Ну, я вважаю, що до цього потрібно привчати з самого дитинства. Переможця конкурсу обрали методом жеребкування, аби все було по-чесному. Щасливий номер витягнула найменша дитина. Так, а що будемо робити? Впало два. Візьми. Так, 10-місячний Марк приніс удачу учасниці під номером 17 Наталії. Учасник номер 17. Ура! Можниця розповідає, в їх родині сміття сортують усі. Вперше такий приклад побачили на відпочинку в Туреччині. Згодом досвід сортування перейняли і в рідному місті. «Ми, якщо чесно, вже давно сортуємо сміття. От мені дуже подобається. Діти, я дітей приучаю, щоб вони… У нас навіть вдома стоять два сотейнички, де вони кидають. Ну, Артуру ми допомагаємо кидати. Ми дуже… Я не можу, мене емоції переповнюють. Дуже щаслива, дуже рада. Дякую». Загалом рівняни стали більш свідомими і почали активніше сортувати сміття, констатують в Санкомі. «Дуже добре, дуже дякую всім рівнянам за і тим, хто і учасникам, хто приймав участь, і дуже дякую всім рівнянам взагалі, які займаються роздільним збором сміття і сортують, тому що по наповненості контейнерів, я вже казав, що якщо раніше, наприклад, ми вивозили, планували вивозити раз в тиждень, то зараз часом в деяких районах приходиться вивозити в деяких дворах раз на два дні, на три дні. Тобто це говорить про те, що рівняни дуже, так би мовити, тобто ми дякуємо рівнянам за те, що вони йдуть і використовують, і роблять за нашими ініціативами, і, ну, підтримують екологію, підтримують наше місто». Представники Санкому обіцяють, що конкурси та заохочення для рівнян на цьому не закінчаться. А переможниця Наталія вже готується до туру в Європу. Каже, найбільше мріє побувати в сонячній Італії. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин. Бігом на Майдан. Польські журналісти, громадські діячі, спортсмени та представники влади візьмуть участь у першому міждержавному марафоні. Сьогодні зі столиці Польщі до Києва вирушили майже три десятки учасників естафети. Вони подолають дистанцію 800 кілометрів. Марафон завершиться на Майдані Незалежності у першу річницю Революції Гідності 21 листопада. На території Рівненської області марафон буде проходити через Сарненщину та Рокитнівщину. До нього можуть долучитися і мешканці краю. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!